Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім вітання, ви слухаєте і дивитеся програму «Радіо День» на радіо телебаченні Суспільного Кропивницький, ведучий Василь Левицький. Наприкінці травня в громадському просторі «Кропхаб» людям показували і розказували, яку сировину і як сортувати. Про те, як можна сортувати сміття в умовах сьогодення в Кропивницькому, спілкуватимемося з нашою гостею. Це екоактивістка Наталя Ковальчук. Вітаю вас, пані Наталю. Доброго дня. Пані Наталю, що саме відбувається в Кропхабі, зокрема от стосовно сортування сміття, в напрямку сортування сміття? Ну, хочу сказати, що ми вже зустрічалися не вперше. В травні це вже була наша п'ята зустріч. Ми намагаємося сортувати і створювати, робити найменше відходів і вчити цього робити інших людей. Ми, такі як я, теж екоактивісти, які переймаються екологічними проблемами нашої землі, сортуємо вдома. Те, що можливо здати на переробку в приймання в пункти вторсировини в Кропивницькому, це ми робимо в Кропивницькому. Те, що неможливо, що у нас не приймають в межах міста, ми збираємося і робимо спільні відправки в інші регіони, там, де це сміття, вірніше, сировина такого типу буде перероблена. Угу. Тобто це вже ось така низка зустрічі в Кропхабі. Як люди, збільшується кількість людей і чи з'являються нові люди, можливо, не з кожним разом прямо так, але в принципі, чи збільшується кількість поціновувачів сортування? Ну, ви знаєте, я можу сказати, що з кожним разом до нас приходить хоча б одна нова людина. Люди дізнаються із соцмереж, від знайомих і, в принципі, зацікавлюються. Тому що якщо людина сортує, хоче сортувати сама, знаєте, в нас така, люди соціальні, тому інколи здається, ну, ніхто не робить, тому я не роблю. Коли бачать приклад інших, їм це надихає самому так створити, самому так робити. Тому люди часто читають, приходять інколи просто подивитися, що ви робите, а вже на наступний раз ми збираємося один раз на місяць, кожну середу, остання середа місяця, і вже на наступний раз вже приходять зі своєю сировиною. І як приклад, звичайно, що коли люди бачать, що хтось робить, і про технологію також треба розуміти, бо сортування передбачає в собі багато аспектів. От як конкретно ви вдома сортуєте і що саме, які, з чого починали ще, можливо, сортувати, скажіть? Почала я сортувати з, ну, найпростішого, те, що, я думаю, це кожній людині не складно буде, це пластик і папір. Пластик і папір. Спочатку, потім з кожним разом, кожного місяця до мене я приєднувала ще якийсь вид сировини, вид пластику зазвичай. Пластик – це які конкретно? От, пластик – це пет, найбільш популярний пет, один той, який можна здати в межах нашого міста в будь-який приймальному пункті, або ж навіть ви можете його, але обов'язково чистим і сухим залишити біля контейнерів зі сміттям, а навіть здати, не здати, а залишити в смітнику, але обов'язково, щоб він не був з'єднаний з іншими видами сировини. Тому у нас на полігоні все ж таки є сортувальна лінія, і такий вид пластику без проблем переробляється. За пляшку, за пляшки ви говорите насамперед зараз. Ну, так, це звичайні пляшки. Так. І потім з кожним разом. Сировини. Тобто це в мене, що в мене з'явилося?
Почала з пластика і паперу, потім з'явилося скло. Далі до нього я дізналася у знайомих дівчат з Херсона, які збирають на переробку так звані шуршики. Це пластик з маркуванням ПП5. І я вирішила, що чому б я не зможу. Теж почала його відсортовувати. Тобто мабуть, я місяців 5 відсортовувала його. Шуршики, тобто це пакети там і різні різновиди того, що близьке до пакету. Так, різноманітне пакування. Це пакування від круп, від там снеків, але тут теж є свої нюанси. Так. Таким чином, і вперше, коли я вже побачила, що в мене назбиралося багато цієї сировини, з нею щось треба робити, якось відправити її, я подумала, можливо, ще хтось хоче до мене приєднатися, щоб ми однією вже посилкою її відправили. І так зробила, створила подію в Фейсбуці, і вперше до мене долучилися ще двоє людей. Так, гаразд, от пластик і папір. Фізично, в який пункт ви, той, який найближче від вашого будинку, який це пункт і чи були з ним проблеми? Тобто, що він зачинений, наприклад, що він якісь дні не працює і так далі? Ну, так, звичайно, бувало, зазвичай такі пункти приймання сировини працюють десь до 2-3 години. На жаль, це не завжди зручно людям, які працюють до 5-6 години. Тому я вже вивчила їх графік, можна в суботу зранку прийти і успішно здати, або навіть просто залишити біля дверей, і вони попадають туди, куди потрібно. Зараз також я ще хочу додати, що ми почали відправляти тетрапаки, це так називаємо така... Твердіша упаковка така. Комбінована упаковка, яка має в своєму складі і пластик, і папір. Його теж не можна здавати в звичайних пунктах прийому, тому що для того, щоб його переробити, потрібна зовсім інша технологія. Тому ми відправляємо його на Київ в Зелений Птах. Уточнити, у тому пункті, з яким ви от уже співпрацюєте, координуєте, який близько до вашого будинку, то пластик і скло, пластик і папір, а скло, наприклад, метал не приймають там? Ні, так само не приймають скло. Скло приймають, але не скло-бі, пляшки. Пляшки, якщо це скло-бі або якісь пляшки нестандартні, то теж, звичайно, там не приймають. Тому я їх залишаю в... Там, де Екостайл ставить свої, на Лавандовій вулиці є контейнери для сортування, там є у них контейнер для скла, склобоєм, ну і всяке таке. Там, де є, звичайно, що однак контейнери встановлені, зокрема, для того, щоб класти туди скло, не в певній кількості місць, але не охоплює все місто, на жаль. І що тоді ви робите? Що відтак? Ну, для мене це важливо, тому я, наприклад, раз на місяць в мене, коли підзбирається певна кількість, в суботу зранку ми йдемо, прогулюємося, у нас як і відпочинок, і така ранкова прогулянка, ми йдемо і відносимо цілеспрямовано наше скло, пластик. Приємне з корисним. Так, приємне з корисним, справді. Загальнодоступна група, Facebook-група «Кроп без сміття». Чим вона корисна загалом жителям міста, і, можливо, не тільки міста, а й де ті поради можуть застосовувати і жителі області, і загалом України в цілому? Чим саме корисна?
корисна тим, що там насправді люди діляться один з одним такими практичними порадами, як почати сортувати, як зробити це легше, як зробити це, знаєте, таким оптимальнішим, де можна здати той чи інший вид пластику або навіть там, чи акумулятори, техніку. Ось нещодавно, наприклад, ми вже сортуємо. Я сортую вже років 3. Ми відправляємо вже 5-й раз або 6-й нашу сировину. Але зовсім нещодавно ми дізналися, що в нашому місті теж є підприємство, яке приймає пластик типу ПС, поліестирол і ПП5. Ну, але там свій нас є, але це причудова новина. І так само ми про це дізналися від члена цієї групи. Він нам розповів, ми зв'язалися з директором, і ось вже другий раз ми будемо їм відвозити, не відправляти кудись, а будемо відвозити на підприємство, яке знаходиться в Кропивницькому. Хоча для мене це було відкриттям приємним. То як зробити відкриття для того, щоб відкрили для себе інші люди? Подивилися в тій групі, чи ви можете от сказати, яким чином вийти на конкретне це певне підприємство? Воно яке? Воно комерційне, зокрема, чи як от? Ні, справа в тому, що це підприємство зазвичай великі підприємства не співпрацюють з населенням. Тому от ми домовилися, що ми збираємося раз на місяць, декілька людей приносить свою сировину, і тоді ми одним великим там ящиком чи контейнером ми відвозимо їм. Тому що у них не налагоджена ця система, щоб приймати у населення, наприклад, там кілограм пластику. Тому, на жаль, не популяризовано, і взагалі дуже шкода, що в нашому місті є таке підприємство, а ми цей пластик викидаємо просто на смітник. Що в нашому місті, зокрема, як і, можливо, в області в цілому, неможливо прийняти, які види продукції, які матеріали, по суті, неможливо здати? Для того, щоб воно відправилося конкретно на переробку за призначенням, саме не просто викинути в сміттєвий. Ну, от, наприклад, ці ж самі тетрапаки ми відправляємо. Їх переробляють в Харківській області картонно-паперовий комбінат. Також ті самі шуршики, про які я говорила, це сировина з маркуванням ПП5, сировина з маркуванням ПС. Такого в нас немає, це є тільки в двох містах нашої України. Це Херсон, і Рівне. На жаль, зараз ми спочатку відправляли в Херсон, на жаль, зараз їхнє підприємство так і не вийшло з карантину, тому ми почали відправляти в Рівне. Але ми відправляємо не на саме підприємство, ми відправляємо на сортувальну станцію різні види сировини, яку можна туди відправити. А вже з сортувальної станції вона потрапляє далі на великі підприємства. Нагадаю, що ви слухаєте і дивитеся передачу «Радіо День». Говоримо про сортування сміття, яке, зокрема, екоактивісти, ініціатори сортування в Кропхабі радять, показують іншим людям. От про це говоримо з екоактивісткою Наталею Ковальчук. Продовжуємо. Нагадаю, що Верховна Рада підтримала в другому читанні законопроєкт про обмеження обігу пластикових пакетів на території України буквально ось цими днями, який передбачається законопроєкт заборону на поширення легких пластикових пакетів. На порушників чекає штраф. Парламент заборона на поширення пластикових пакетів і штрафи, згідно з цим законом, мають почати діяти за 9 місяців. Пані Наталі, як ви гадаєте, які наслідки от матиме таке рішення уряду, такий закон? Рішення, звичайно, позитивне. Я щаслива, що робиться якісь кроки, і держава розуміє, що в цьому є проблема. Але, на жаль, я не уявляю, який механізм буде цих штрафів, як звичайні люди,
відчують на собі те, що викинутий пакет або використаний пакет це неправильно. Мені здається, якщо б збільшити ціну самого пакета, і щоб головне, знаєте, в сортуванні навіть не сортувати, а як ми говоримо, не купувати сміття. Якщо людина збільшиться ціна пакета, людина підійде до каси і подумає, чи потрібен їй пакет, наприклад, за 10 гривень, щоб сюди вже цю суму входили і утилізація його, і таке подібне. І тоді, звичайно, люди будуть відмовлятися. Тому що навіть на саму переробку це теж затрачається багато енергоресурсів. Хоча і перероблюючи сировину, вона знову потрапляє в обіг, але для цього використовуються ресурси. Тому краще все ж таки відмовитися взагалі від цього пакету. Дійсно, про те, як буде реалізовано, поки невідомо, упродовж 6 місяців після набрання законом чинності, Кабінет міністрів має забезпечити йому нормативно-правову базу. А стосовно того, що ціна пакету має бути певною, і це б також впливало, то парламент продавцям заборонив цей законопроєкт, це закон тепер вже заборонив надавати пластикові пакети безоплатно покупцям в супермаркетах, зокрема. Тобто вони мають коштувати не менше за мінімальні ціни, встановлені Кабінетом міністрів. Але знов таки будемо бачити, які це мінімальні ціни і як буде дійсно ідентифікуватися той чи інший пакет, чи це обов'язкова упаковка, чи це упаковка додаткова, як певна додаткова послуга, також це буде відомо пізніше. Поки інформація говорить про те, що за порушення обмежень Держпродспоживслужба може накласти штрафи від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів в разі першого порушення і від 1 до 2 тисяч за повторне протягом 2 років. Але знов таки, як буде це на практиці реалізовано, які пакети будуть віднесені до яких категорій, то це ще в майбутньому. Наскільки люди готові, на вашу думку, до, якщо не повністю відокремитися, не повністю уникнути пакетів, то їх обмежено використовувати, оскільки можуть сказати люди, що деякі види продуктів передбачають, харчові продукти передбачають наявність додаткового пакування і пластикові пакети стають дуже в нагоді. Наскільки люди готові до такого переходу і об'єктивно, наскільки він буде корисним в цілому? Так, я розумію, тому що справді пакети стали таким зручним і дешевим засобом для тримання деяких продуктів. Але все ж таки для мене я так вважаю, що все-таки підняття цін і те, що людям вдарить по гаманцю, то ті самі штрафи найкращий і найшвидший такий, знаєте, стимул відмовитися від них. Тому що, на жаль, те, що я бачу, поки що свідомість людей дуже і дуже мала. Дуже невеликий відсоток людей, які усвідомлюють, що, що пакети – це не просто зручно, а ще і дуже забруднює навколишнє середовище. Натомість вже зараз і до цього екоактивісти, інші ініціативні люди показують на своєму прикладі, що можна замість поліетиленового пакету використовувати сумки різні, вироблені із тканини, із того матеріалу, який швидше розкладається і мінімальну шкоду приносить, меншу шкоду, принаймні, ніж звичні. Але ви знаєте, на жаль, так названі зелені пакети, які ми бачимо, що дуже багато про них розповідають, вони теж мають свої особливості, тому що для того, щоб цей зелений пакет став і справді розклався в середовищі природньому, йому потрібні спеціальні умови. Його потрібно зберігати як в
компості, компостувати. Якщо просто цей самий зелений пакет викинути на смітник, не створити для нього певні умови, він буде звичайним пакетом, який просто розкладеться на мікропластик, а той пластик вже попадає в організм людини, в ґрунт і в воду. Тобто ми його не бачимо. Чомусь людям здається, якщо ми його не бачимо, то його немає. Але насправді справді зараз дуже великий вибір, широкий вибір стильних, цікавих, знаєте, з різними зродзинками торбинок. Навіть в нашому місті я знаю декілька гарних таких майстрів, які виготовляють прекрасні, стильні авторські торбинки. Мені здається, що з такою торбинкою навіть приємніше ходити в магазин, ніж з звичайним пакетом. Пані Наталі, які ви кроки на завершення радите зробити, на завершення програми, скажете, які кроки радите зробити людям, щоб мінімально на собі відчути, можливо, перші незручності, перші якісь певні неочікуваності від звичного якогось попереднього застосовування систематичного пакетів, зокрема, а й пляшок, там іншого, які от насамперед можна кроки, які, найменш, на вашу думку, безболісно зможуть на собі відчути люди в цілому, мешканці краю? Сортування головне почати сортувати. Коли людина починає сортувати, тоді вона бачить цю кількість відходів, які вона виробляє, чи які продукує їхня сім'я. І, звичайно, тоді вже можна побачити, від чого найлегше відмовитися, щоб не купувати його. Мої поради, це найперше, відмовитися від зайвих покупок, відмовитися від зайвих пакувань. Моя порада ще така, головне, якщо ви вже не можете, але ви хочете сортувати, звичайно, головне всю сировину максимально спресовувати, щоб вона займала найменше місця. Тримати її в чистоті, тому що тільки чисті відходи можуть стати сировиною. Звичайно, це позбавить запаху в вашому домі. І оптимізувати, наприклад, вибрати собі один день, коли ви відносите цю сировину. Вибрати найменший, найлегший спосіб вам. Чи це ви відносите її, наприклад, чи в пункт прийому, чи залишаєте біля, ту, яку можна здати у нас, чи залишаєте біля контейнерів смітникових, де заберуть люди, яким це необхідно. Або навіть, наприклад, зараз в Сільпо у нас теж дуже прекрасна ініціатива, і ми дізнавалися, і справді Сільпо заключає договори з компаніями, які переробляють і утилізують. Тобто все, що попадає в контейнери біля Сільпо, воно теж іде на переробку. Вибрати собі один найоптимальніший спосіб, як вам краще, чи захопити з собою на роботу і занести, по дорозі занести кудись, чи вже самому піти здати в пункт. Зокрема, і поєднавши, як ви говорили на початку програми, приємне з корисним, тобто під час прогулянки занести, якщо дійсно мережа недостатньо розвинена, на нашу думку, в місті Кропивницькому, не кажучи вже про інші населені пункти області, мережа приймальних пунктів вторсировини, то можна прогулянкою якраз потрапити до того місця, де той чи інший буде вид вторсировини прийнятий. Дякую вам, пані Наталі, за розмову, за ініціативу. Нагадаю, ви слухали, дивилися передачу «Радіо День» на Суспільному Кропивницький. Наприкінці травня, зокрема, і попередньо пані Наталі говорила про те, що в громадському просторі «Кропхаб» людям показували і розказували, і далі продовжуватиме це робити. Ви, як ви сказали, останній середи місяця точно. О 16-й годині, чекаємо всіх. О 16-й годині, останньої середи місяця в Кропхабі. Приходьте, подивіться, якщо ви не знаєте, з чого почати. Хто хоче дізнатися більше про те, яку сировину, як сортувати, от про це. Так, загалом ми поспілкувалися в умовах сьогодення в Кропивницькому, як сортування сміття відбувається, з екоактивісткою Наталією Ковальчук. Дякуємо за розмову. Ведучий Василь Левицький. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання.
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті українського радіо «Радіо День».